Проєкт громадської програми «Бюджети участі. Інтерактивна скеля», за який у 2019 році свої голоси віддали 252 славутичани. Врешті-решт реалізовано. Автор проєкту Олександр Панченко ставив на меті створити в місті місце, яке б стало осередком для залучення молоді до фізичної активності та підвищило інтерес серед підлітків до занять спортом. Скеледром як засіб спортивного дозвілля стрімко набуває популярністю у всьому світі. Невеличкі скеледроми можна знайти у кожному обласному центрі та фактично в усіх великих містах. А відтепер тренажер для скелолазання з'явився і в нашому маленькому місті. А саме у Талінському фізкультурно-оздоровчому комплексі, куди зможе прийти будь-хто зі славутичан і перевірити себе на міцність. До прикладу, якість встановленої конструкції вже оцінив міський голова, що був присутній на відкритті інтерактивної скелі. Розставляємо ноги. Право, так. Раз. Раз. І до останньої жовтої, думаю, рука. Ух ти! Так, фініш. Браво! Ти це ж побіда, І звідси вже можна встигнути. Опять по заборах лазить. По заборах лазить. Навички ще залишились з вами. Найпростішу трасу пройшов. Ну класно, ще й взагалі. Супер. Треба якось прийти буде от по трасу. Так, так, так. Бо враження дуже класне. Ми ваш скеледром також додамо. Друзі, рекомендую. Емоція є, враження є. Приходьте, користуйтесь. Це все для вас, для Славутища. Доступ є, а там далі Саша вже буде координувати цю роботу. Привітати з успішною реалізацією проєкту автора та безпосереднього реалізатора ідеї прийшли друзі, знайомі, представники туристичного гуртку та директорка агентства регіонального розвитку. Сам автор Олександр Панченко надзвичайно захоплений і щасливий, що проєкт вдалося реалізувати. Ну, я безумно рад тому, що ми тут зібралися, тому що бюджет участі, в якому ми побіли, реалізований. И мне кажется, это большая победа для города, вот, потому что мы сюда приносим новую культуру. Это скалолазание, то есть болдеринг, как это называется правильно. Вот. Если бы у меня не было маски, вы бы видели, как я улыбаюсь, потому что это для меня лично большая радость. А я рад тому, что... ну, точнее, я хочу поблагодарить прежде всего наших ну, людей, которые поддержали наш проект, за него проголосовали. И вот благодаря, можно сказать, даже правильно вам, у нас есть такой скалодром. А я хочу, конечно же, поблагодарить город за то, что у нас есть такая программа, как бюджет участия. И это очень круто, потому что мы тоже, ну то есть, что город тоже участвует в этой программе. Поэтому, Юрий Кириллович, отдельно вам спасибо, что вы запровадили такую программу в нашем городе. Теперь у нас есть миллион идей и миллион желаний. И миллион гривень для того, щоб реалізовувати. О, і мільйон гривень, так. Ну, мабуть, це найкраща характеристика бюджету участі. Так? Коли у людини горять очі через те, що проєкт реалізований. Бюджет участі – це і є та програма, яка залучає активних людей. Виявляє їх і для громади приносить щось цікаве. Цікаве, класне, неймовірне. А цей об'єкт, ну, взагалі, мені здається, супер, і це буде такою родзинкою і одним із улюблених місць славутичан, я в цьому точно переконаний. Тим більше, такі люди його реалізували, я знаю, що цей проєкт тепер буде жити і розвиватися. Взагалі, бюджет участі – класна штука. Ми реалізували за ці роки, ну, більше десятка, мабуть, це точно, різних локацій, різних напрямків. І він далі розвивається, ми бачимо активність громадян. Люди відчули, що вони можуть справді приймати в цьому участь. Нікого я ж досвідчений, так? Да? Я нікого не знаю. Ріжемо, далі ріжемо так. Оп, це вам. Ух ти. Так. Бачите, буду збережати. Є, да. Лідія Миколаївна. Так, а хто перший на скелю заліз? Хто перший залазив? Паша. Панчин. Іди сюди. Я вже отриманий. На, це тобі. На той. Один БРР віддав. Може, ні. ПФКСТ стається все. ПФКСТ залишиться, але віддамо. Саша,
Все отлично, да? Все. Вперед. Відкрито, да? Вперед. Інтерактивна скеля, що з'явилася в місті, представлена новим поколінням компактних скеледромів, розроблених в Україні. Зокрема, у Twenty Climb Board впроваджено IT-розробку, що передбачає LED-підсвітку зачіпок по маршруту траси. За допомогою спеціального мобільного додатку, який можна завантажити у Play Market, користувач визначає трасу, яка візуалізується на тренажері. Кількість варіантів маршруту різної складності – понад 500, і вони регулярно збільшуються досвідченими скелелазами. Крім того, в користувачів додатку є можливість прокласти і власний маршрут. Для урізноманітнення тренувань проєктом передбачена більш складна рельєфна дільниця. Розміри інтерактивної скелі – 5 метрів в ширину і майже 4 метри у висоту, з кутом нахилу 15 градусів. Для безпечності скалолазів на підлозі встановлені мати площею 12 метрів квадратних та висотою 30 сантиметрів. Користуватися ним можуть як діти, так і дорослі. Та передусім підлітки, для яких і реалізовувався цей проєкт. Наостанок зазначимо, що ви можете долучитися до громадського проєкту бюджету участі. Якщо маєте ідеї створити щось цікаве і унікальне в нашому місті. Наразі триває прийом проєктів і у вашому розпорядженні ще 2 тижні. А всіх інших запрошуємо на інтерактивний скеледром.